Чергове засідання Хуського міськвиконкому пройшло в стінах міської ради. На порядку денному більше 30 питань, що зачіпають соціальний та фінансовий аспекти життя міста. Зустріч розпочалася з приємних новин про повернення членів адміністрації з фронту та хвилини мовчання за померлими українцями. Вітаю хлопців, які повернулися із війни, які зараз тут серед нас, в молодці. Я вам щиро дякую від громади, від себе особисто. І членів виконкому, які не були там, пережили вони легкі, так би мовити, часи. У нас багато повернулося. Для відома членів виконкому і старост у нас залишилося із 15 чоловік, які були призвані з адміністрації, і два старости, це в нас Копачнево і селище. Юра вже тут, слава Богу, хлопці повернулися. Зараз у нас ще 5 людей, які перебувають там. Дякую. Хуський міський голова з гордістю розповів про закриття усіх соціальних, державних та міських виплат, яке вдалося досягти за минулі півроку. Мені сьогодні приємно відмітити і те, що ми змогли закрити всі соціальні наші виплати, і державні, і то, що йде із бюджету міста Хуста. Мається на увазі оплата лікарів, вчителів, соціальних працівників, наших комунальних служб, які забезпечують життєдіяльність міста. Тобто прибираємо місто, вивозимо сміття, мусор і таке інше. І місто Хуст продовжує жити нормальним життям. Також на засіданні розглянули ряд фінансових питань. Було прийнято рішення про виділення додаткових коштів на окремі сфери, одна з яких – закупівля авто для військових. Ми розглянули ряд бюджетних питань. Хочу сказати, що одне з бюджетних питань, де ми зробили перекидку до місцевого бюджету, і зараз у нас є виділено для закупки транспорту на війну, це порядка 8 мільйонів гривень. Для постраждалих під час бойових дій воїнів та родин загиблих солдатів було вирішено надати грошову допомогу. На цьому засіданні виконкому було виділено ряд сум грошей. Ну, хочу вам сказати, що кожний загиблий воїн, який загинув на полі війни, по рішенню сесії міської ради і затвердженому положенню ми виділяємо. Це невелика сума, це 100 тисяч гривень, але поки люди отримають, члени родини з державного бюджету, більшу набагато суму, то ці навіть 100 тисяч дають змогу певним членам сім'ї, які залишилися, ну, повирішувати ті нагальні питання, які це. І 50 тисяч ми прийняли рішення виділяти пораненим бійцям. Додаткове фінансування також виділили для Хуської центральної лікарні імені Віцинського Остапа Петровича, щоб завершити роботу по установці кисневих станцій для тяжкохворих. Також я хочу сказати, що ми виділили додатково 211 тисяч гривень для завершення повністю роботи по нашим кисневим станціям по Хуській лікарні. Хочу подякувати, область нам виділила 500 тисяч, 750 у нас було на рахунку, і ми ще свою частинку 211 сьогодні на виконкомі додали, і ми на протязі місяця повністю забезпечимо функціоналку і життєдіяльність наших кисневих станцій. Це і на період ковіду, це інсульти, інфаркти і ряд інших важких захворювань, де потрібно штучно дихати і наших пацієнтів хворих лікувати таким чином. Продовжуючи тему збільшення фінансування, Хуський міськвиконком виділив суму на покращення забезпечення водою в місті. Також ми розглянули ряд питань по нашому водоканалу, де надали суттєву підтримку для проведення і отримання нормального забезпечення водою у нашому місті. Окрім того, збільшили надання коштів для охолодження вулиць у цьогорічну аномальну спеку. Також по житлово-комунальному господарству ми запровадили трошки зміни, зробили внутрішню перекидку, і тому несамовита спека зараз на подвір'ї, і ми поливаємо вулиці міста у вихідні і в святкові релігійні свята зранку після 6-ї години, щоб трошки цю, так би мовити, спеку зменшити і дозволити, так би мовити, людям нормально при цих аномальних високих температурах. Це все потребує додаткові кошти для транспорту, для топлива, для бензина. Цінова політика надзвичайно велика, але на сьогоднішній день, станом на 6 липня 2022 року, ми тримаємося на плаву, і я вважаю, що рухаємося у правильному напрямку. Незважаючи на те, що літо в самому розпалі, у Хусті вже готується до початку нового навчального року. На засіданні вирішили переселити вимушених гостей громади зі шкіл та садочків
будинків до інших приміщень, щоб діти мали змогу почати навчальний рік в очній формі. У зв'язку з подіями 24 лютого було прийнято попереднє рішення, де ми зробили певні обмеження в зв'язку з тим, що у нас жило багато переселенців у цьому. Зараз ми готуємося дуже плідно до 1 вересня і робимо переселення із шкільних закладів наших переселенців у наші комунальні, так би мовити, це гуртожиток 4-го училища, це лісотехнічний наш коледж, щоб ми могли 1 вересня очне навчання розпочати і всіх переселенців забезпечити в не менш хороші умови для проживання, як вони зараз мають. Оскільки садочки починають працювати в звичному режимі з 1 вересня, проводиться робота з оновлення поставок харчування для дітей. Практично на сьогоднішній день всі садочки в місті Хусті заповнені і запущені. Дітки ходять у садочок. Зараз ця робота проводиться по населеним сільським пунктам, адже у нас у громаді зараз дуже велика сім'я, і в тому числі садочків. Ми прийняли рішення, де би поновити повністю все харчування по цьому. А по харчуванню по садочкам, ми зараз прийняли відповідне рішення, де будемо максимально повноцінне харчування, яке можливо під час військових дій наших діток харчувати. І також сьогодні ми перевели це у правове поле. Крім цього, на засіданні міськвиконкому було прийнято рішення про надання додаткового фінансування у військовій, медичній, комунальній та соціальній сферах. Також приймаються міри для того, щоб навчальний рік у громаді пройшов вдало, а переселенців розмістили в нових комфортних приміщеннях.